Один український військовий загинув і один поранений внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Загалом за минулу добу російські найманці влаштували 11 провокативних атак. Гатили з гранатометів поблизу Новозванівки, а неподалік Невельського та Причепилівки з мінометів 120-го калібру. Найбільше бойовики атакували українські позиції у напрямку населеного пункту Піски. Зранку ворог встиг вже 4 рази порушити режим припинення вогню. Обстрілювали позиції наших захисників біля Зайцевого, Невельського і Новотошківського. Thank you.